Неочікуваний поворот. Наша перша серія розслідувань про контрабанду на Чернівецькій митниці спровокувала корупціонерів до погроз та залякувань. Держслужбовці та бивші нардепи і контрабандисти, вони зараз разом. Дзвонили, навіщо тобі це Мирослав? Там ми з одного міста. Один із наших спікерів, котрий прокоментував контрабандні схеми та назвав прізвища, опинився у лікарні. Я просто відключився від цього. Системи, уколи, таблетки. Більше того, ми знайшли людину, котра не тільки поплатилася власним здоров'ям та майном за те, що відкрито говорила про контрабанду на Буковині, а й змушена була попросити притулку в іншої країни. На мене напали 6 чоловік, потім спалили машину, потім під угрозою я мусив покинути країну. Зараз знаходжусь в європейській країні. Хто з контрабандистів почав шантажувати наших спікерів і погрожувати їм? Як у 21 столітті людям закривають рот кулаками? Та кому не вигідно, аби журналісти говорили про контрабанду? Проєкт «Остання крапля» тепер не мовчатиме і нам боятись нічого. Тільки прізвища та факти у наступній серії нашого розслідування про Чернівецьку митницю на телеканалі «Правда тут». Дочекайтеся, ми вас шокуємо!